Правоохоронці, медики, рятувальники, військові, працівники молоко- і хлібозаводів, комунальники тощо. Загалом працівники 123 об'єктів так званої критичної інфраструктури вже з понеділка користуватимуться громадським транспортом за перепусткою. Аби її отримати, нагадує зав сектором контролю і моніторингу договірних обов'язків Департаменту транспорту і транспортної інфраструктури Дніпровської міськради, треба подати заяву на ім'я голови міської комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Ця заява, вона пишеться в довільній формі, тобто немає ніякого шаблону. В цій заяві ви обов'язково маєте розписати, чим займається ваша організація, чим вона використовується при критичної інфраструктури важлива, наприклад, це там виготовлення санітайзерів, або, можливо, це там виготовлення якихось продовольчих товарів, або це, можливо, навіть продаж через розрібну мережу продовольчих товарів. Всіх цих організацій ми забезпечуємо спеціальними квитками. Обов'язково до заяви треба додати співробітників, тобто прізвище, ім'я, по батькові та посада. Перепустки почнуть видавати вже із 27 березня, тож до понеділка без спеціальної перепустки пересуватися містом у громадському транспорті ще можна буде. Після – ніяк. Сьогодні ще ми не вимагаємо перепусток, справок або такого іншого, тобто ще 2-3-4 дні, 4-5 субота, неділя можна буде скористуватися громадським транспортом. З понеділка категорично, виключно за спеціальним витком та за наявністю посвідчення особи та засобів індивідуального захисту. Іван Васючков наголошує, користуватися громадським транспортом можна буде безоплатно, втім лише за наявності спеціальної перепустки, паспорту, маски і одноразових рукавиць. Контролюватимуть процес правоохоронці. Щодо кількості пасажирів, розповідає завідуючий сектором міського департаменту транспорту, то кабмінівські обмеження діяти не будуть. У зв'язку з тим, що ми зупинили рух у звичайному режимі руху, це обмеження, воно не стосується спеціальних перевезень. Тобто є працівники поліції, які бачать, що це не звичайний режим руху, це виключно перевезення робітників критичної інфраструктури, тому обмеження все таке. Тобто ми плануємо перевозити не більше, ніж 40-50% від пасажиромістки транспортних засобів.